Вчора під вечір у приймальне відділення Калицької ЦРЛ швидка привезла 42-річного чоловіка без свідомості і з ножовим пораненням у серце. Рахунок ішов на хвилини. У нас було дуже мало часу, тому що у хворого вже почалася фібриляція. Операція, це був якийсь швидкий момент, я навіть не знаю, торакотомія за 30 секунд, перикардіотомія. За 3 хвилини, майже 3 хвилин ми зашили дірку в серці розміром 2,5 сантиметра на 0,5 сантиметрів. Ми не впустили той момент. Пораненого оперували 2 військових хірургів. Микола Гринів – хірург військового госпіталю. Володимир Кіндрат рік провів в АТО, оперуючи поранених. На рахунку Миколи Гринєва 12 врятованих життів за рахунок операцій на серці. Він має досвід таких проведення оперативних речей. Які ви вже прорвали? Це 14. Це 14 випадок ваших професійних. Це 12 жертв. 12 жертв. Нині поранений ще перебуває у реанімаційному відділенні Калицької ЦРЛ. Прийшов до свідомості та трохи розповів про себе. В принципі, не буде ніяких післяопераційних ускладнень, які від нас вже не залежать, а залежать більше від, скажімо, того, чи попала якась інфекція в рану, чи сам, скажімо, організм хворого справиться з тим об'ємом втручання, справиться. Об'ємом лікування, то має бути, в принципі, скоро все нормально. Операція на відкритому серці для медиків головного медичного стаціонару міста – рідкісний випадок. Останній випадок ми згадували, що ми мали оперативне втручання на відкритому серці. Це орієнтовно років 20 тому назад, коли ще працював завідуючий хірургічним відділом приймак Іван Дмитрович. І Процюк Євген Олександрович, це вони двоє, проводили останній раз практично таку операцію на відкритому серці. Тому що такі випадки, на щастя, для нас є рідкісні. Таких важких ситуацій кримінальних у нашому місті ми не мали. Ми раді, що наші фахівці до цього були професійно готові. І не дивлячись на таку рідкість, вони зробили все професійно і грамотно. І за оцінками торакального хірурга Гатайла Ігора Васильовича, який приєднався вже згодом до оперативного втручання, він дав позитивну оцінку всім діям. Поранення у серце – не єдина травма у потерпілого. У нього ж, крім того, ножове поранення в шию, у ділянку щитовидного хреща, ще ножове поранення у ліву верхню кінцівку. Уже сьогодні з'ясувалося, що потерпілий – мешканець Княжулок Долинського району. Проживав у одному з гуртожитків міста та працював у будівельній фірмі. Замах на вбивство вчинив сусід по кімнаті, також мешканець Княжулок, який був раніше судимий за тяжкі злочини. Вони зважили, вони працювали в Калусті, ставили бруківку, вони з Долинського району обидва. Почали пити з 11-ї години дня. Почали пити горілку, потім щось посварилися, і в той, що якому нанесли ці ножові поранення, почав бити того, а той вже раніше судимий за аналогічні злочини. Він вже сидів і за зґвалтування, і за вбивство. І хапнув ніж і наніс один ніж в шию, другий в серце, так що прямо в серце. Правоохоронці затримали злочинця та відкрили кримінальну справу за статтею 115 Кримінального кодексу України. Його злочин кваліфікують як умисне вбивство.